Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика.UA» продовжує наш ефір. Ми будемо говорити про розвиток археології, палеонтології в Україні. Гостем нашого ефіру є археолог-палеонтолог Максим Габер. Він зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Максиме, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. А власне, з приводу розвитку археології в Україні в сучасних умовах, чи покращилася ситуація, я маю на увазі фінансове підґрунтя, власне, як сьогодні тривають розкопки в Україні? Прошу. Ну, на жаль, фінансово тільки гірше і гірше, тому що зараз майже гроші не вділяються на науку, тому всі розкопки, ну, більша частина розкопок по Україні, експедиції, вона за власні кошти тих самих вчених, от, і людей, які цікавляться цим, які шукають місця, де були нові знахідки, відкриття, вони розкопують, вивчають, дарують музеям. Якось так. Тобто ситуація, на жаль, вона тільки погіршується. У зв'язку з таким фінансуванням, власне, я так розумію, що за власні кошти вчені, науковці, ті, хто цікавиться цим питанням, проводять ці розкопки. От, власне, можна говорити про те, що їх кількість, археологічні розкопки, їх кількість в Україні значно зменшилася. Ну, десь так. І як так, часто вони тривають? Так. Прошу. Зараз не дуже часто. От, експедиція, одна-дві експедиції може бути за рік. Всього-навсього. Та же Ольвія, всього-навсього так. Та же Ольвія, розкопки під Одесою, там цікавіше, там давно розкопують, там постійно цим займаються. Багато місць були знахідки, той же Малін, там градище кам'яного віку, теж Чернігівська область, Одеська область. Ми їздимо на розвідки, коли згоняться різні люди, місцеві, там якісь дідусь на городі щось копав, знайшли знахідки. Ми приїжджаємо, там, да, були поселення, стояли там навіть будинки з кісток, таке інше, кам'яного віку, більш ранні, більш пізні поселення людей. От, ну, експедицію направити дуже важко, тому що треба писати лист, на це треба дозволи, фінансування. Фінансування зараз ніхто не виділяє на ці експедиції. От, тому так і пропадає. Тобто сьогодні дещо відкрити якісь нові артефакти або те чи інше історичне поселення радше як виняток, да, на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що експедицій практично нема. Одна-дві за весь рік – це практично нічого для розвитку науки і археології в Україні. Майже так, тому що воно все пропадає. От, і ще раз наведу приклад, той же Малін. От, там дуже багато чого люди просто розтаскують, там місцеві туристи. От, і воно теж все пропадає. Є місце Тартомірів, ми туди часто їздимо, от, це під Канєвом. Там теж були знахідки і раннього віку кам'яного, от, і скіфи, і багато чого. Щось раніше при радянській владі вивчили, от, розкопали, впало в музеї. А щось потрошки берег зменшується, от, і те, що було поглибше, воно галяється, але його ніхто не вивчає і не розкопує. От. А от, власне, власне, чорна археологія, ми ще раніше говорили з експертами в нашій студії про те, що потрібно боротися з чорними археологами, там ухвалювати відповідні законодавчі ініціативи, і уряд має приділяти цьому увагу. От як ви сьогодні оцінюєте цю ситуацію? Чи влада приділяє належну увагу чорним археологам, як з ними боротися? Наскільки ефективні механізми боротьби з ними? Як би це звучало не дуже в сторону закону, от, чорна археологія у нас тому, що не зроблено так, як в Європі. В Європі так, якщо ти знайшов, ти сказав державі, от, вони приїхали, вивчили, і тобі ну, дали якісь гроші за те, що ти знайшов. Чи у тебе музей, чи держава викупила це, от, і воно не пропало, люди зацікавлені. Так люди знаходять, його здати нема куди. В музеї багато ти здаєш, воно не все, навіть на вітрини виставляється, не все вивчається. Воно десятки років просто лежить і пропадає. От. Виходить, люди, ну, куди їм діватися? Так, вони знаходять, о, цікаво, вони продають. І це є мінуси, є плюси. Плюси, що воно не пропадає, впадає в колекцію. Раніше чи пізніше ця колекція сідає десь в одному музеї чи в іншому великому, бо потім вони перепродаються, все інше. Головне, до речі, прив'язки, щоб знати, де знайдено, от, коли і так інше. От, і все одно воно якось, ну, воно не пропадає. Ну, краще прийняли б закон, коли людина знайшла, вона за це якесь цікаве місце, якісь знахідки,
вона розповіла державі, от, і вона за це отримала якесь винагородження. Так, винагороду. От, виходить, так ми можемо спасти, скажімо так, ці реліквії України. До речі, ми створили недавно спілку реліквії України, і ми, виходить, ну, спілкуємося з людьми, які шукають, з вченими, і з тими, які шукають незаконно. От, і, тобто є певний зв'язок, так? Да? Так. І коли в нас знаходять дуже цікаві чи якісь місця, ми так і дізнаємося про ці місця. Ми наносимо на карту. Я розповідаю це музею. Тут Київський природничий музей. Там є і відділи по там, де сидять вчені, от лабораторії, археологи і все інше. От, і вони вже їдуть, вивчають, розкопують. Ну, ми ще й займаємось трошки збором коштів на ці розкопки. Тобто ми допомагаємо державі, ну, спасати, скажімо так. Пане Максиме, знайшли те чи інше цікаве місце, да, там повідомляють або науковці, або місцеве населення. Скільки потрібно часу, щоб зібрати цю експедицію, от, власне, щоб провести розкопки на цьому місці? Наскільки я розумію, розкопки тривають короткий період, лише літній сезон, коли тепло? Чи не завжди? Ну, взимку дуже важко, коли сніг, це промерзло, воно заморожується, тобто місце закривається, запечатується, от, і чекаємо на теплі часи. От. В Україні, ну, за кордоном таке є, у нас такого я не бачу, от, коли ставиться велика якась будівля тимчасова, там обігрівається всередині і проводиться розкопки ну, постійно, роками. От, у нас такого якби не бачу. Ну, надіюсь, таке буде. А так на зиму воно заморожується і навесні розпочинаються розкопки. От, щоб зібрати експедицію, ну, якщо ми, нам дзвонять, що така-то знахідка. Я дзвоню теж археологічний відділ. Говорю, поїхали на розвідку. Поїхали, я там, ну, оплачую теж транспорт, ми їдемо, дивимося, ага, тут можна провести розкопки. Тоді вже пишеться лист, готуються документи, от, виділяються кошти, на жаль, це дуже рідко буває. Не завжди виділяються, да? А як довго тривається дозвільна система, щоб отримати дозвіл в державі? По-різному. Від тижня до місяців. Тобто, навіть до місяців? По-різному. Зараз це набагато довше. Зараз набагато довше, тому що, ну, до науки діла нікому немає. На жаль. Ну, скоро буде, тому що наша спілка... Бо є небайдужі, які цікавляться все ж таки наукою, хочуть її... Дуже багато. Продовжувати. Дуже найцікавіше, що зараз підростає, діти підростають, якраз покоління, от, вони дуже цікавляться археологією, палеонтологією. От, і я думаю, що на майбутнє це буде дуже цікава професія, дуже популярна. От. Ця професія це... популярна в Європі? В Європі так. В Європі археологи вважаються такими людьми поважними. От, і кожен хоче бути археологом, не кожен стає. Там важко попасти. У нас дуже не, ну, легко. Тобто, а у нас як? Є бажання? Було б бажання? Було б бажання, так. На жаль, на той же, от недавно ми їздили в експедицію з геологами, вони говорять, там на студентів колись не було місця, от, не було, ну, відмовляли, щоб навчатись на геолога. Зараз запис там на цей рік 5 чоловік, і вони бояться їх загубити, тому що ніхто, ну, не йде. В Україні вважається ця професія не популярна, яка не приносить доходу. Ну, держава ж там зарплати копійчні, тому доходу вона дійсно особо не приносить. Тому і чорні археологи з'явилися. Тому люди копають і продають в Європу, за кордон, на жаль. Тобто існували б в державі певні стимули для, да, для цих чорних археологів, якби там вони знаходили якісь, вони і знаходять, да, якісь певні реліквії, якісь певні артефакти, щоб вони віддавали в той чи інший музей або на ту чи іншу виставку, власне, держава їх стимулювала, фінансово якось би підтримувала. Ну, звісно, річ, що цього на сьогодні немає за нинішніх економічних умов, але хочеться сподіватися, що в майбутньому все ж таки наша наука і не лише археологія буде підтримуватися державою, адже за наукою це майбутнє
розвитку будь-якого суспільства. От, власне, ми говоримо про археологію, згадуємо про палеонтологію. Наскільки я розумію, що ви більше, власне, практикуєтеся на цьому напрямку. Наскільки, от що таке палеонтологія, чим вона відрізняється від археології? І якщо ви вже заговорили про сьогоднішнє молоде покоління, наскільки цікавий цей напрямок? Прошу. Ну, ця тематика взагалі мені дуже цікава. Я 6 років займаюся. І археологія, і палеонтологія – таке хобі. От. І зараз наші найчастіші, скажімо так, клієнти – це діти від 6 років, ну і до старшого віку. От. Значить, палеонтологія від археології, дивіться, геологія – це наука про вивчені планети Земля. Це ресурси, це корисні копалини, таке інше. От. Археологія, вона вивчає людей, історію людей, виникнення, розвиток, таке інше. А палеонтологія вивчає виникнення і розвиток життя на планеті Земля. От. Моя тематика – це якраз палеонтологія. Тобто ми шукаємо, знаходимо, вивчаємо, от, складаємо скелети. От у нас є свій приватний музей. Ну, зокрема, які ваші артефакти вивчаєте, знаходите? Якщо ми говоримо археологія, це там побут, життя людей, да? Чим вони користувалися? Так, а які ваші реліквії? Наші ріки – це скелети мамонтів, носорогів. От Київська область, було знайдено не один скелет мамонта. От ми щось даруємо музеям, щось обмінний фонд є, міняємося з музеями, тобто наський клуб. От. І печерний медвідь єдиний був знайдений під Києвом, в Києві Жуковий остров. От, теж от, череп дуже цікавий. Мастодонти Одеська область – це такі дуже величезні, більше мамонта, як слони і хоботні. От, Житомирська область – ми їздимо на Малінський кар'єр. У нас екскурсії палеосафарі. Ми дітей, бажаючих, студентів вивозимо і показуємо, як воно знаходиться, де і що, і як оприділити, все інше. Значить, там зуби акул, там зуби морських динозаврів. В Україні, до речі, жили динозаври. Морські, це рептилії. І це вже доведено? Я знаходжу кожного тижня. Зуби, кістки. От, у мене велика колекція і музеям дарую. Тобто ми збираємо експозиції, коли багато всього знайшло. Ми збираємо для кожного музею України експозицію, отримуємо запрос, що нам потрібно, і даруємо. Нам це реклама. От, це, скажімо так, ми це спасли. Достали, розкопали, тому що кар'єр, він розробляється, і ці всі скам'янілості потім викидаються обратно в кар'єр. Тобто вони зняли садковий слой, от, добули граніт і опять засипали його обратно, тобто вони його знищили. А скільки року цим скам'янілостям? От, власне, найдавніші знахідки якого періоду життя стосуються, пан Максим? Найдавніші – це медузоїди, це діакарії, це 500 мільйонів років. Ого. Це схожі на медуз такі шарики з щупальцями. От, якщо прийти в Київський природничий музей, там є на першому поверсі зліва, там якраз експозиція цих медузоїдів. Цей, скажімо так, дійсно реліквія України, тому що тільки в Америці є ті знахідки в Україні. Це найдавніші тварини на планеті Земля. Потім ідуть близько 400 мільйонів років в Україні є трилобіти, багато хто знає трилобіт. Він схожий на рака, але не зовсім. От. Це тварини. Ракоскорпіони. Ортоцераси – це головної молюски, кальмари. Їм 420 мільйонів років. Це, скажімо так, Івано-Франківська область. От. Панцирні риби – Івано-Франківська область. Більше 400 мільйонів років їм. От. Потім що зуби акул, які той же Малінський кар'єр. Десь 25 мільйонів років тому вони вже почали в море виходити і вони вимирати. От, з'явилися акули в Україні більше 200 мільйонів років тому. От, у нас навіть водилися мегалодони, але дуже мало знахідок у Львівській області. Мегалодон – це акула, яка була більше 20 метрів, ну, біля 20 метрів в довжину, і зуби досягали 18 сантиметрів. Тобто дуже, дуже великі зуби, вони в Європі дуже дорогі, а у нас дуже рідкісні, тому що знахідки єдиничні, от, і кожен музей хоче, щоб такі знахідки були. Ви кажете, що тут на території України колись були динозаври, сподіваюся, що крокодилів тут не було. Були. Малінський кар'єр так? Навіть під Києвом були знахідки зуби крокодилів. Да ви що? Мозазаври – це предки крокодилів, 17 метрів довжину. Зуби їхні знаходять ми постійно. А іхтізаври, вони схожі на дельфінів.
зуби взагалі кожна поїздка, це є 1, 2, 3 зуба. І в цьому році був знайдений дівчинкою 5 років. Найбільший зуб іхтіозавра 7-8 сантиметрів, ну такого нема ніде, ніхто не знаходив. От. І щелепи ми знаходимо. Ну, скелетів, на жаль, дуже багато у нас місць, де лежать скам'янілості, вони перевідкладені. Тобто було одне море, потім море йшло, помінялося клімат, ландшафт, значить скелети лежать. Прийшло інше море, розмило ці осадкові породи, перенесло в кістки в інше місце. Вони там вже ну, по-різному лежать. Потім опять клімат помінявся, опять море вийшло, прийшло ще одне, розмило і дуже багато перекатано, перескладено. Ми зараз шукаємо місце, де можна знайти, де це море брало ці залишки скелетів і знайти цілі скелети динозаврів, рептилій. Тобто все може бути. До речі, це Західна Україна. Ближче до Карпат, там більше всього динозаврів попадається. Угу. Ваші унікальні знахідки, ви кажете, частково передаєте до музею, де це все можна побачити? Чи, можливо, організовуються певні виставки? Адже молодь веде розкопки, і мені здається, що і дітям сьогодні цікаво це все побачити наочно. Саме для тих дітей, які не можуть взяти, наприклад, з тих чи інших причин участь в розкопках. Але так чи інакше, де можна отримати цю інформацію, якщо є бажаючі взяти участь у цих розкопках? Адже це цікаво, особливо для дітей. Ну, по інформації, якщо можна тут, реклама на реклама paleomax.com, палеопалеонтологія, Макс, от, і там можна почитати екскурсії. Звичайні екскурсії, тільки такі екскурсії більше ніхто не робить, крім мене. От. Це якраз для дітей, що можна поїхати і побачити, як це насправді робиться. Тобто, наскільки я зрозуміла, з 5 років навіть діти можуть брати участь в цих розкопках? Найменше у нас був, скажу зараз, 1.5 місяця. Це батьки поїхали побачити на екскурсію, як добувають скам'янілості, і з 1.5 місяця вони пройшли 20 кілометрів з нами от, по пагорбу Тратомирів. От. А значить, найстарший 85 з гаком років. Ого! От, і теж, да, і нормально, який віковий ценз. Да, тобто, ну, найбільше це десь 5-6 років і до 15-17, це найбільше дітей, які цікавляться. Це ті діти, які дуже хочуть, їздять, і я бачу, що... Тобто це, по суті, майбутні вчені, майбутні науковці. Хочеться сподіватися, що держава буде популяризувати рано чи пізно науку в Україні. Так. Угу. У мене от приватний музей, так, навіть такі, що дуже цікавляться, я зробив і гуртки, і вони приходять, і навіть деякі мені допомагають, і їздять зі мною вже на екскурсії, розповідають іншим. Тобто мені це легше, бо групи у нас там великі. Останнім часом, от, бо карантин, за кордон мало хто їздить, всім хочеться щось нового їздити. І мені ті діти, які вже дуже багато знають, які зі мною вже їздять рік, два, три, там, їм там 10 років, там 12-15 років, вони вже допомагають. І мені цікаво, що я можу вже якусь розвідку зробити, добути якийсь фрагмент скам'янілості чи скам'янілість під сілу. От, а група вже з нею працює мій помічник. От, тобто, і всім добре. Тобто я дітей заохочую, щоб вони хотіли вивчати історію, щоб вони хотіли займатися цією справою, і коли виростуть, стали істориками, палеонтологами, археологами, геологами. Та професія, яка в Україні не вистачає. Якось так. Хочеться сподіватися, що рано чи пізно ситуація кардинально буде змінена, і, власне, всі ті ваші учасники, діти експедиції, да, ну, більшість з них все ж таки прийде в науку. Україна буде мати своїх науковців. І належним чином буде їх фінансувати, буде їх отримувати. І принаймні Україна буде багата на цій експедиції. От, на вашу думку, вже стільки років пройшло, да, ви говорите про такі надзвичайно застарілі знахідки по 2000 років і більше. Все одно можна це все знаходити і далі. Тобто час не має по суті ролі. А дивіться, наше життя на планеті 4,5 мільярда років. Життя з'явилося десь 3 мільярда років, плюс-мінус. От. Значить, і це весь час, ці тварини різні, це все життя, воно народжувалось, помирало, слої накаплювалися. Деякі слої скам'янілості досягають, наскільки я чув від вчених, приблизно там
півтора-два-три кілометри. Це осадковий слой зі скам'янілостями. Тобто ми живемо зараз на цих скам'янілостях. В Києві, якщо копають якийсь котлован, там, де є пісок, особливо зелений пісок, там попадається, ну, я сам знаходив, там той же бурштин, просто от намили пісок, бурштин великий. Прямо в Києві? Прямо в Києві, такий розміром там десь грам на... під 100 грам десь, ну це великий кусок бурштину, знаходив зуби акул під Києвом. От, прямо, там, прямо в Києві. Скам'янілі дерева, Жуков остров, Оболонь, Троєщина, там де копають чи намивають, чи Подол. Там у мене є в колекції знахідка, просто полижні копали яму, траншею. Я його підняв, мергліший пісок. Ну, мергль. О, дивлюся, там якісь відбитки. Я потім прийшов в майстерню, поклав, ніч посидів, у мене є тепер велика, така сантиметрів 20-25, скам'яніла риба, ціла повністю, з головою. Тобто всі ми живемо на історії? Ходимо ми живемо по історії. На історії, так. Прямо під нами, під ногами. Тобто можна копати і копати. Зараз дуже важко, тому що дуже багато приватної території. От. А приватна територія – це, ну, взагалі, треба дозволи питати у господарів. Якісь дають дозволи, якісь не дають на пошуки, розкопки. Ті ж кар'єри теж вони приватні всі. От. І там деякі, виходить, отримати дозвіл, а десь не виходить. От. Ну, ми стараємося. А так, в принципі, є місця, де взагалі, там, навіть пляж, ти купаєшся, там навіть Одеса, поки там навіть з сім'єю ми поїхали, сім'я відпочиває, я чи ниряю і добуваю зуби мамонтів прямо в воді, в морі. О, не глибоко, 2-3 метри. Це вже професійно, пане Максиме. Ну, це вже... Одні йдуть на пляж поплавати, позабагати, а інші відразу знаходять зуби акул під ногами практично. Так. Чи усі склони, ракушнікав цей на піщаник, ти підходиш, там є гіпсики, це кристали гіпсів, от, мінерал, там є кальцити, там є рештки різних молюсків, можна знайти якусь скам'янілу кістку якоїсь тварини, там той же шаблезубого тигра, який в Одесі водились. Це як приклад. Тобто будь-який куточок країни, якщо ви будете дивитися під ноги, якщо ви будете дивитися на ці розрізи, овраги, чи там навіть купатися під водою і звертати увагу на каміння, яке лежить під водою, ви постійно будете зі знахідками. У мене, скажімо так, знахідок багато, десь тони, навірно, 4 чи 5, 50 вітрин колекція, і я постійно дарую музеям, постійно. Якщо щось дуже цікаве, рідкісне, я дарую чи говорю, от, вивчіть, сфотографуйте, от, а я потім обратно заберу колекцію, все одно у вас воно буде лежати. Пане Максиме, потрібно постійно тепер дивитися під ноги, а раптом знайдеш якусь цінну знахідку там. Так, спасибі. Я пропоную зі мною і побачити. Обов'язково, так. Да. Для цього потрібно з вами один раз хоча б поїхати в розвідку, зрозуміти, як це відбувається, що потрібно бачити перед собою, як мають виглядати ці знахідки, ну і для того, щоб потім вже зробити висновки, і, можливо, археологія чи палеонтологія стане хобі для більшості українців, які слухають зараз нас. Я вам дякую за розмову. І глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був археолог-палеонтолог Максим Габер. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтеся, адже будете знати набагато більше цікавого.